український художник Авраам Пуншеваль успішно завершив свій перформанс, що тривав 3 тижні. Одразу 4 курчата вилупились із яєць, що їх француз висиджував посеред зали Паризької галереї. Увесь цей час чоловік був загорнутий у спеціальну ковдру, яка підвищувала температуру тіла. Протягом доби відходити від коробки із яйцями дозволяв собі лише на півгодини. У США білка ходить в кафе, щоб поїсти морозиво. Спеціально для постійної клієнтки кожен раз готують особливу маленьку порцію ласощів. Керівник закладу «Худоба Мартін» щоранку робить крихітний ріжок для незвичайної гості. Найбільше білці за смаком – ванільний десерт, але не відмовляється вона і від фруктового. За десерт вона не платить і не залишає чайових, зате залучає нових клієнтів, які приходять подивитися на тварину. Якщо пройтися вулицями Лондона, то можна побачити не тільки цікаву архітектуру і стильних британців, а й французького бульдога, який хвацько ганяє на скейті. Знайомтеся, це Еро, який підкорює місцеві парки та соцмережу Інстаграм своїм катанням на скейті. За словами господаря, бульдог ще щеням полюбив борт, тому не дивно, що згодом собака мав власний профіль у мережі на каналі YouTube. Більш ніж 27 мільйонів людей побачили, як ця свинка хвацько і запально танцює під пісню Ріани «Work from home». Чорно-біла свинка стоїть під столом на килимі і дуже смішно рухається в такт музиці. Кажуть, що вічно можна дивитися на вогонь та воду. На цьому відео є і перше, і друге, і райдуга на десерт. Дивіться, насолоджуйтесь, тепер вам є чим зайнятися, не дякуйте.